Ну і наша улюблена пепка для дівчаток. Красота. Що тут ще? А, Давид, привіт. Ну біжи туди, де Хеллоуін. Дивись, є там щось. Ми хочемо фонарик купити на Хеллоуін. Так, зараз трошки походимо. Може щось поміряємо. Я взагалі жилетку хочу купити. Знаю, зараз будемо дивитися що-небудь. Десь. Прикольні які. От боти. Це моє чоловіче є. З усліками. Такі тапочки, от з осликами, на маленьких діток. Тут, так, от на подушки я ще хотіла купити наволочку, там ще подивитись. Ось. Ще одна. Друга. Ще наволочки на подушки. Плідики, подушечки. Супер. Ой, вже іграшки, дивись, новогодні. Вже Новий год, а? Рождество вже. Зараз щось знайдемо. Ма, іди сюди. Біжу. Тут коробочки. Всякі різні. Так, тут чашечки. Глянь, чашечки новогодні ще є. Бачиш? Прикольні. І вон там далі фігурки є. Коротше кажучи, тут вже все Новий год, вже не Хеллоуін, так? Пізновато приїхали сюди. Бантики всякі, бачиш? І тут теж йолочки самі вже. Я не знаю. Навіть не знаю, чого їх плели. Так. Зараз. Зараз. Так. Тут статуеточки, свічки всякі, підсвічники. Так. Що тут? Тут вже іграшки є. І є пледи ще. Так, які я брала тут. Ось які гарненькі. Ценькі плід 20 на 120. Синенькі. І подушки є. Малуванки. І ще на подушечки є наволочки. Так, ну тут коробки всякі. Ага, от ще є новорічні. Так, а на Хеллоуін вже нема. Бачите, вже поміняли все новорічне. А, я ще хотіла проєктор такий глянути. Блін, оця штука класна. Можу купити таке Давиду. Зараз я подумаю. Тут декор, декор і тут декор. Так, зараз я подумаю ще. Може і правда такий купити. Так, шапочки. А ще є, дивіться, чашечки, тарілочки, мінажниці всякі. Такі. Новорічні. Ну гаразд, покажи, який. О, запускатель Hot Wheels, да, Давид? А мені хочеться. Як завжди. Все-таки я динозавр. Ну піди поміняй. Так, ну таке тут ще підставочки є трошечки. Я понабирала кофточок, зараз буду приміряти. Ну що, будемо дивитися. Вон мої кофточки всі.
Давідіку взяла ще проєктор такий новорічний. Хочу купити, я давно таке хотіла. Можна і на вулицю поставити, і в кімнаті. Так, ну що, будемо приміряти. Ще взяла Давіду плідік новорічний. Ну, з Андрюхою сірий вже є, взяла Давіду. Такий сіренький. І ще одну наволочку біленьку. Таку. Теж я сіреньку купила на подушку наволочку. Взяла ще таку білесеньку. Так, такий сіренький світерочок. Об'ємненький. Новорічний. Такий з люрексом. Рукава короткі. Як мені треба. Крас. Так, зараз ще тут піжамку поміряю. Ще що-небудь. Що така крутенька. Подобається? Сіренька. Гляньте, яку я шапку чудно взяла. Таку меланжеву. Щось в мене поперло на шапку. Що прикольно. 250 штук уже тих шапок. Отака кофточка. Це, кстати, Еска. Вона така здорова. Дивіться, які рукава. Дуже велика. Ну, така прикольна. Об'ємна. Бачите? Тоже з люрексом. Ця мені не подобається. Та мені сподобалася, ні. Така якась інтересна кофта. Цвіт грязний якийсь. Ні, це мені не подобається. Так, така толстовочка. До неї є ще спортивні штани, але я не схотіла. З капюшончиком. Сіренька. Ця не тепла, така тоненька. Що за них? Стекла такі заляпані. Просто чорненька така ось. Капюшончика. Капюшончик, звісно, такий відстойний. Коротко, що. Ні, не подобається мені. Собі два спортивні бюстгальтери. Такі Гаррі Поттер. Зараз теж їх поміряю. Вони однакові, тільки розмір різний. Так, ну і все, буду закруглятися. Ще в мене піжамка сіренька. І все. Так, все, міряю. Дивіться, яку я піжамку знайшла. Боже, я в ній як білий ведмідь. Вона така м'якенька, така гарна. Штанішки, кофточка. Кофточка така широка-широка, бачите? І така м'якенька, удобна. Прикольно. Супер. Гляньте, як класно. Білий мішка. Слухайте, мені так подобається. І рукава короткі, недовгі. Ой, мені так класно подобається. М'якенька дуже. Супер. Може взяти? Мені дуже подобається. Хі-хі-хі. Ма тепленько. М'якесенька, теплесенька. Та яка прикольна. Карманчиків жалко, що нема. Якби ще й карманчики тут були. Супер. Так, треба подумати. Мені подобається сіренька. Мій колір любимий. Так, чорна ця мені не сподобалась. Новорічна. Прикольно.